Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов жирний погулять. Так, друзячки. Друзяки, друзячки. Привіт, чемпіони, привіт. Як обіцяв, сьогодні буде брутальний чувачок з нами. Як то кажуть, розкачає сьогоднішній вечір. Я думаю, що більшість задротиків вже пішли, як то кажуть, на дискотеки. Або вживають зараз не першу літру пива. А ті, хто залишались вдома, ті, хто розвивається, для вас буде та транса сама прикольна. Тому що знаєте, хто до нас прийде один... Прекрасний, от просто прекрасний, це одне слово, яке може його характеризувати. Чувачок, який допоможе вам і мені зрозуміти багато речей. І зараз будемо говорити не тільки про те, як спалити ваш жир, але як наростити ментальні м'язи, друзяки, ментальні. Де ти ще таке знайдеш? Зараз хочу, щоб ви познайомились з ним, а потім, якщо сподобається вам його харизма, якщо сподобається вам все, що він говорить, не забудьте на нього підписатись. Ромчик, вже в друзі, Ромчик, привіт! Зараз до... Ну, дивись, поки люди будуть підтягуватись, може комусь не буде сильно цікаво, знаєш. Зразу рекомендую всім випити якийсь там Red Bull, напевно, щоб, знаєш, зарядило їх. От, але я думаю, що з тобою буде весело, Ромчик. Сьогодні ми, як то кажуть, забахаємо трансу. Дивись, зразу тебе представив трішки, але хочу ще сказати пару слів про тебе, так? Тебе я знаю вже досить таки давно. Мені імпонує те, що ти, коли говориш, ти робиш. Нагадаю так, Роман – це учасник клубу сексуальних тіл, який прийшов саме в клуб на супровід 5 місяців для набору м'язової маси. Зараз Ромчика форма така, що, як то кажуть, більшість хлопців можуть пускати слюньки. Але, як виявилось, не тільки хлопчики пускають слюньки на Ромчика. Так що, Роман, ти мотивуєш, ти реально мотивуєш людей. Зараз буду з тобою говорити, як тобі це вдалося. Що ти для того зробив, щоб, як то кажуть, оце все пробити. Ну і, звісно, мені імпонує твоя діяльність. Я думаю, що багато людей, які будуть дивитись трансляцію, вони обов'язково на тебе підпишуться. Тому що ти та людина, яка говорить і робить. А таких зараз в світі, знаєш скільки? Дуже мало. Дуже мало. Всі дуже багато працюють язичками, а по суті результату нуль, знаєш? Дякую, друже. Дуже приємно від тебе це чути. Окей. Я ще не в найкращій своїй формі. В найкращій формі буду десь через 3-4 місяці, якщо буду продовжувати займатися в тому ж дусі. Це приблизно 67-68 кілограм. Це заняття по твоїй програмі, це біг 3 рази в тиждень і також елементи з кросфіту. Зрозумів тебе. Добре, а чому, наприклад, от ти пам'ятаєш вже, коли ми тільки завершили супровід, казав, що ти себе почав любити більше, так? От в мене питання, ну, здається, якби, знаєш, ти ж себе і так мав би любити. В кожного в нас его завищене, як правило, правда? От чому ти став себе любити більше? Яка ментальна сила тебе перемкнула? Ти коли побачиш себе в дзеркалі трішки, наприклад, більше, трішки рельєфнішим, що тебе заставило себе більше любити? Справді це та от форма, ця оболонка, чи що? Я став впевненіший в собі. Я зрозумів, що якщо я виконав ціль тут, по набору ваги по тим показникам, яких я хотів досягти, то мені все вдасться і там, і в бізнесі, і в інших моїх справах. Це впевненість, це хороше почуття і просто хороший настрій. Бомба, бомба. Ну дивись, дуже багато учасників клубу, які приходять схуднути, вони оце отримують, знаєш, це відчуття такої легкості, наповненості, великої кількості енергії, в них падає тиск, ну, як правило, так, якщо вони дотримуються програм. А в тебе все навпаки, ти на наборі, ти тоді трішки набрав, ти став більший, тобі стало важче рухатись. Я просто це знаю, бо я теж на наборі буваю дуже часто. От. В ті моменти, які депресивні стани тебе могли відштовхнути назад? Пригадую, що депресивних станів було досить багато. Тобто я до кінця не знав, чи вдасться мені встигнути виконати свою декларацію, тобто набрати вагу за той час, який я собі поставив. 2 місяці. Тобто за 2 місяці я мав набрати 5 кілограм. Це достатньо важко. І я до кінця не знав, чи мені вдасться це зробити. Стресу було багато, але... Саме це створює цікаве життя. Зрозумів, знаєш?
що слухають зараз, так? І вони думають, 5 кілограм, що це там, це копійка, 5 кілограм, я тобі, знаєш, скільки 5 кілограм можна брати за тиждень? Вони просто, коли говорять це, вони, напевно, думають, що ти набирав жир, або ти набирав воду, а можливо, ти збільшував трішки глікогенове депо. Ти можеш трішки поділитися, як от твоя праця була? Тобто, ти відчував, що ти набираєш жир, чи ти відчував, що ти набираєш мускулатуру, ти ставав об'ємніший. Тобто, ми з тобою працювали на м'язи, для того, щоб ти в подальшому міг їх використовувати. А більшість чомусь працюють на жир. Як думаєш, тим, хто працює на жир, тим, в кого результат виходить швидше, їм ментальніше, простіше рухатись вперед, чи ні? Я не знаю. Я просто працював за такою схемою, і я не можу сказати, як тим, хто працює по-іншому. Я знаю, що твоя схема ефективна. Твоя схема допомогла мені досягти результату, і я з задоволенням працюю по ній далі. Зрозумів, супер, дякую, Роман. Я чомусь це запитував, знаєш, тому що багато людей, які набирають якби м'язеву масу, вони деколи за тиждень набирають 5 кілограм, і в них така бомбова мотивація, такий кайф, вони думають, що це натурально набрані м'язи, вони їх будуть тримати роками. А виявляється, що тиждень-два ця вода зливається, і вони не мають ніяких об'ємів, немає м'язів. І вони починають входити в депресію. Виходить так, що на довгу дистанцію твоя стратегія найбомбовіша, друже. Ти випробовував себе, ти робив важкіше, ніж інші люди. Ти робив, от 1% робить це, ти робив як 1%, який робить як ефективну роботу, знаєш? І за це я тобі дякую, тому що багато людей можуть цього не розуміти, ти це розумієш. Тому я тебе називаю чемпіоном, бо ти справді є чемпіончиком. Дякую. Просто є такі речі, яких ти робиш, очікуючи результат в майбутньому. Причому результат може бути не через місяць, не через два, можливо, через рік, через три, через п'ять років, але результат буде. Але, ну, є два шляхи. Є шлях піти там одним шляхом, є шлях піти другим шляхом. І треба дивитися, кому що більше підходить. От і все. Дякую тобі, що ти вибрав ваший шлях. Це шлях сильних людей, ті, хто зараз дивляться, ті, хто будуть виходити, відключатися. Пам'ятайте, що Роман працював цей момент не лише над одною ціллю набирати м'язову масу. Він робив багато інших паралельних цілей, і дуже важко втримати все в балансі. Особливо, хто має сім'ю, хто одружений, хто там піклується не лише за свою, як то кажуть, жопу, вони мене зрозуміють найкраще. Я дякую тобі, Роман, тому що справді така розсіяність і з одного боку сконцентрованість, вона мотивує кожного, хто зайде на цю трансляцію. Дивися, в нас тут є трішки тема, я хочу її більш розгорнути. Про клуб ми зрозуміли, та ти всім його рекомендуєш, але я його всім не рекомендую, знаєш? От. Ну, я тому що це не для таких... Ти для кого ти не рекомендуєш? Знаєш, зараз кажуть, типу, чувачок, ти тут все піариш, там, розказуєш, що клуб такий класний, я ж не всім він підходить. Я кажу, та, не всім. От Роман зараз каже, чому не всім? Знаєш, зі мною зараз в тренажерний зал ходить друг, який до того займався кросфітом. Тому ми разом займаємося по твоїй програмі, в кінці додаємо елементів з кросфіту. Так от, йому більше до вподоби елементи з кросфіту, мені більше до вподоби твоя програма. Кому я найменше порекомендую твою програму, це тим, хто в першу чергу хоче досягти результату по силі. Тобто тягати там 150, 180, 200 кілограм. Особисто мені того не потрібно, я не рухаюся в тому шляху, і тому я вибрав от такий спосіб. Ти правий, ми працюємо в більшій мірі на саме закислення, на волокна, які називаються гліколитичні. Повністю з тобою погоджуюсь, солідарний. На рахунок кросфіту будується класна витривалість, будується додаткова об'ємність, як то кажуть, баків наших резервних, де ми можемо креатинфосфатну схему використати дуже гарно. Креатинфосфатна схема, знаєш, це пауерліфтерів, коли вони беруть на один раз. Тобто, якщо ви будете тренуватися в моєму клубі і захочете стати пауерліфтером, вам потрібно буде змінитися. Змінитися, тому якраз Ромчик дуже чітко це підмітив. Роман, давай тоді зразу перейдемо від клубу, знаєш, як то кажуть, від реклами до реклами, так? Да?
як знаєш, на цьому, на 1 плюс 1 між серіалами. Давайте перейдемо від реклами до наступної реклами. Угу, всі похлопали, коротше, і дивляться. А, дивись, поговоримо про відмінності фітнесу і кросфіту. Ти вже тільки що озвучив, що, в принципі, різноманіття – це сила, це витривалість, ну, будуються дві різні схеми. Скажи, будь ласка, мені, от, наприклад, як от ти зараз бачиш відмінності фітнесу і кросфіту? Я взагалі це поєдню, наприклад, так, в базі. Тобто, якщо брати в базі кросфіт, я теж можу використовувати, тільки трішки в іншій формі. А от мені цікава твоя точка зору – фітнес і кросфіт. Чому, в чому різниця? Перш за все, в фітнесі ізолюються певні види м'язів. Тобто, коли ти там прокачуєш тріцепс, то ти прокачуєш тріцепс. Інколи там підключається грудь, от, але в основному ти прокачуєш тріцепс. А в кросфіті все в комплексі. Там є вправи на там і на ноги, і на прес, і на там груди, і на руки, і на все. Тобто ти займаєшся в комплексі. Зрозумів тебе. О, це скажи, будь ласка, відмінність. Наприклад. Друга відмінність – це ти займаєшся на час. От, тому це виносливість, витривалість, і це сила. Тобто ти долаєш якісь такі бар'єри, ні, не хочу, не буду, я не зроблю і так далі. Тобто от коли ти виконуєш прості вправи в фітнесі, ну не зовсім прості, просто вправи в фітнесі, тобі абсолютно немає такого, що, от, що важко, ти задихаєшся. А коли ти виконуєш вправи з кросфіту, ти реально, ну там, дихання може не витримати, і ти просто будеш валятися на землі, не виконавши того, що планував. Психологічна така витривалість будується. Ти правий. Скажи, будь ласка, Ромо, ти, наприклад, як підприємець з досвідом, ти от в своєму блозі ділишся переважно інформацією і мотивацією людей, так? Тобто ти є, по суті, мотиватор зараз. Інстаграм-мотиватор. Правильно? Частково. Частково правильно. Зрозумів. От дивись, ти як людина-експерт в своїй сфері, от ти хочеш щось порекомендувати людям, наприклад, от ти бачиш зі сторони мотивації. Я бачу фітнес для лінивих людей. Чесно скажу тобі, я лінива людина, я от лінива срака, чесно. От це для лінивих фітнес. Кросфіт, мені здається, це для більш тих людей, які хочуть себе переборювати кожного разу. Скажи мені, будь ласка, чи ти би рекомендував як мотивацію використовувати тип тренінгу фітнес чи кросфіт? Я б рекомендував використовувати і один, і другий тип. Вважаю, що і один, і другий тип потрібен. Твій тип ефективний в вигляді, перш за все. Він дуже ефективний в вигляді. Тому що кросфіт не дає таких результатів, як твій спосіб саме у вигляді. Але твій спосіб не дає таких результатів в витривалості і, напевно, в силі. Я тебе повністю підтримую. І всім, хто хоче більше мати мотивацію, потрібно, знову ж таки, робити поєднання. Наприклад, я поєдную з воркаутом. Він мені дуже сильно перегукується з кросфітом. Просто я працюю своєю вагою, коли я добираюсь до турніків, або вони мене гнуть, або я їх. Знаєш? Це можна дивитися і сміятись на це, але насправді це так. Ми можемо комбінувати, тобто робити ці і ці вправи. Знаєш, хтось шукає золотий діамант, але якщо взяти діамант, він збирається з багатьох елементів. Щоб, ну, хто дивився якісь передачі, шоу документальні, як роблять ці діаманти, друзяки, будете здивовані, діамант будується при певних суперкласних обставинах. Тому і ті обставини мають бути поєднані в балансі. Як Роман каже, всього потрошки, знаєш, доброго по-хорошому. Так і я. Роман, дивись, як от підприємець, як людина дуже зайнята, знаєш, як більшість людей, ну нема часу взагалі, нема часу займатися фітнесом, знаєш, лежиш на дивані, дивишся цікаве шоу, блін, реально, подивився, прийшла година, дві години, а потім вже й часу нема на фітнес. От як ти подивишся, от як ти себе мотивував, коли в тебе не було часу, коли в тебе було багато завдань, ти не мав як от розібратися зі всім, і в тебе в голові купа справ, і ти кажеш, ні, я піду на це тренування, викладусь на повне, я зроблю так, щоб було мені просто бомбово. Як ти себе мотивував, як підприємець з досвідом?
Ось, перш за все, я зараз бігаю, і це в мене займає буквально там по півгодини максимум, три рази в тиждень. Це, по суті, небагато. Я бігаю в своє задоволення ввечері, тому що більше подобається. Хтось більше любить ввечері. Тобто півтора години в тиждень на біг. Плюс я займаюся всього два рази в тиждень по півтори, максимум години в залі. Це теж небагато. Тобто в суботу раз, а вихідний день, тобто ти приділяєш час собі і там, наприклад, в середу. І все. Це небагато, але це ефективно. І якщо в тебе є ціль, там, наприклад, стати кращим в плані вигляду, то ти маєш приділяти тому час. Добре, супер. І тут, знаєш, набігла така думка. Ти от просто себе, як то кажуть, випробовуєш. Та я вже наголошував, що я лінива срака, і я інколи ходжу на тренування раз у тиждень. Я тобі говорю, зараз я ходжу на тренування по схемі раз у тиждень. Багато, звісно, людей кажуть, що я ненормальний, типу, показують мені пальцем в різних місцях. От. Але просто я розумію, що я це роблю для того, щоб дати можливість розвитку м'язевих структур. Тобто, ну, в принципі, для мене це зараз ізі тренування. Уяви собі, наскільки я лінива людина. Ти, от, наприклад, зараз зробиш колосальну кількість вправ, колосальну кількість дій для того, щоб трансформувати своє тіло. І схему, яку використовую я у клубі, і використовуєш додатково кросфіт, ще додатково займаєшся аеробними навантаженнями, а саме біг. Скажи мені, будь ласка, от ти береш цю енергію, звідки ти її береш, друже? Ти ділишся з людьми в Інстаграмі, ти мотивуєш людей в Інстаграмі. Я розумію, що це також висмоктує велику кількість енергії, тому що багато ще й, як то кажуть, невдячних, знаєш, рахітиків буває. Де ти то все береш, де ти то акумулюєш енергію? Можеш поділитись тим джерелом? Ми теж туди сходимо. Перше – це цілі. Тобто, якщо в тебе є цілі, значить ти того хочеш. Якщо в тебе є ціль, але ти не робиш, значить так сильно ти того хочеш. От і все. У мене зараз стоїть ціль провести один бій в ММА. От. І тому мені зараз треба витривалість. Я ходжу в зал, я бігаю для того, щоб підняти рівень витривалості, піти на заняття там боротьби, наприклад, підготуватися і провести бій ММА. У мене також в цілях стоїть впровадити постійний біг, тобто постійні тренування на біг. В цілях стоять постійні тренування в залі. От я просто хочу бути в хорошій формі. Для мене це важливо. Зрозумів, дивись, знаєш, я зараз ходжу, можливо, ти чув, на курси сертифікація на турашку саме Європейського Союзу, проходимо сертифікацію, як то кажуть, в оболонці. Я зараз проходжу перший левел, і тримайте кулаки, друзі, здам екзамен чи не здам, від вас буде залежати наступної суботи. І знаєш, що ми там розбирали? Ми говорили про витривалість. І я можу зараз поділитись трішки отим соковитим контентом, звітом, та, те, що ти зараз говорив. Давай. По суті, в нас є пороги, так? Є лактатне закислення, такий поріг в нашому організмі. І є аеробний, анаеробний пороги. Тобто, коли ми перемикаємо свою, як то кажуть, витривалість чи невитривалість, наприклад, щоб бути витривалим максимально, коли ми крутимо велосипед, ми не маємо заходити за певний поріг. Тобто, немає йти лактатного закислення, ми маємо працювати на окислюючих м'язевих волокнах. Тобто на червоних м'язевих волокнах, які в нашому організмі є. От, виявляється, що якщо ти тренуєшся, якщо ти багато бігаєш, ти піднімаєш цей поріг, ти робиш його трішки вищим. Виходить так, що твій організм пізніше активовує таку схему переходу, наприклад, на волокна, які називаються гліколитичні. Представляєш? Я був в шоці, коротше. Дивись, тепер от попробуй зараз все в'їхати. Для мене цей контент був дуже соковитий, я просто пив як Seek Fresh, знаєш, просто я їх не п'ю, але там я пив. Фішка така, що якщо ти тренуєшся багато, до того моменту, коли ти робиш лактатне закислення, наприклад, коли працюєш і тебе м'язи печуть, наприклад, коли ти піднімаєшся на високу гору, та, ти просто як обезбашений швидко йдеш, і тебе починає пекти, і ти не можеш, ти зупиняєшся. Відповідно, pH піднімається, pH крові також він не може сильно опускатись, ну там, сам розумієш, тому що кислотність велика, ми можемо, як то кажуть, померти. І організм робить твій блок, ти не можеш далі рухати взагалі м'язами. Але якщо ти будеш тренуватись постійно, наприклад, ти бігаєш на витривалість, я думаю, що ти інколи додаєш прискорення. Правильно? Так. Ти отримуєш такий просто мегапункт.
твій організм піднімає аеробний поріг, тобто ти працюєш на аеробному порозі, потім він перемикається на анаеробний трішки пізніше, чим інших людей. Так само це роблять марафонці. Так, вони худі, в них дуже маленькі об'ємні м'язи, але в них велика кількість окислюючих м'язевих волокон. Окислюючих, друже. Можна сказати, 80% вони біжать на тому, що отримують кисень, і м'язеві волокна просто не переходять на поріг, який називається анаеробний. Я хочу, щоб ти, наприклад, це розумів, ти це знав, я думаю, поділюся, цей контент буде цінний для тих, хто дивиться також. Якщо ви хочете все-таки тримати планку в силових показниках, в нарощуванні м'язевих маси, так, рекомендується Європейським Союзом, знову ж таки наголошу, максимально зосереджуватись на те, щоб бачити не вагу, ваш організм знову ж таки не знає ваги, а бачити виснаження саме локального м'язевих тканин. Те, що говорив Роман, в більшості програм, які будувались для нього, були саме з цим і побудовані. Тобто у вас має бути або виснаження цілого організму, де піднімається лактатне закислення, опускається, тобто піднімається цей поріг, або ж працювати локально на певну групу, знову ж таки, з лактатним закисленням. Дякую, друже, що дав висловитись. Блін, люблю поговорити багато, але знаєш, коли сам себе за це казню. Дивись, як не парадоксально, я зараз бігаю, але окрім того, я набираю вагу. Що мені, звісно ж, подобається. І я от хотів би почути твою думку, як це реально взагалі. Тобто, коли людина займається на витривалість, витрачає багато енергії, але знову ж таки набирає і досягає всіх своїх цілей по результатам. Бомба, мені подобається твоє запитання. Дивись, яка фішка. В нашому випадку, якщо ти тренуєшся на локальне закислення, ти збільшуєш саркоплазму. Є така саркоплазма в нас, оболонка біля м'язів. От вона наповнюється. Наповнюється ця оболонка чим? Там є дуже велика кількість всього, але нам дуже сильно цікаво глікогенове депо. Воно, по суті, тебе забезпечує енергією. При аеробному навантаженні глікоген, і коли розпадається, він має приблизно 36 молекул, 37 молекул дає тобі АТФ енергії. І ти потім цю АТФ використовуєш для себе. Ось, якщо чим більше в тебе глікогенове депо, тим довше ти можеш якби пробігати, довше можеш рости. Але до чого ж тут все-таки твій ріст? Я можу припустити, що це є така фішка, називається, коли, наприклад, на 1 грам глікогену приштовхується 3 грами води, тобто притягується. Якщо в тебе зростає глікогенове депо, ти можеш також зростати і у м'язевій масі. Ну, точніше, м'язевій. Це буде зростати об'ємність саркоплазми. Якщо ти робиш витривалість, я думаю, що м'язеві структури, а саме гліколитичне м'язеве волокно, яке, в принципі, будує наш скелет, тобто воно таке гарне, красиве, бодібілдери, вони розвили майже 90% гліколитичні волокна, не окислюючі. Бодібілдер не зможе пробігти, скільки ти пробіжиш. В тому і прикол. От, але якщо ти будеш бігати, та в тебе будуть зменшуватись гліколитичні волокна, але глікогенове депо буде трішки виростати. Ти будеш такий об'ємніший. Але це рано чи пізно зупиниться. Побачимо. Я надіюсь, що тебе нічого не зупиниться, і ти потім виступиш на стені Арнольд. Цілей поки що таких немає, але хто його знає. Я тебе знаю, Ромчик, тебе цілі міняються, і ти можеш зразу потім на Олімпію поїхати. Побачимо. О, дивись, Ром, як ти взагалі поєднуєш з бізнесом тренування, от з твоєю роботою? У мене оце питання для кожного учасника клубу. Як ти поєднуєш? От, блін, всі люди думають, як би це поєднати, а ти береш і поєднуєш. Ну, що за фігня? Воно взаємодоповнююче. Воно мені більше, скажу, допомагає. Тобто я сижу вдома, працюю 3-4-5-7 годин, і мені не вистачає тренувань. Мені не вистачає занять спортом. Тому я із задоволенням виходжу на двір і починаю бігати, або йду в зал і починаю займатися спортом. От, якось так. Зрозумів, добре. Тут я тебе вже розпитав поповні, як то кажуть, питань більше немає. А дивись, в мене ж є дуже цікава тема для тебе. От, ти кажеш, ти бігаєш, так? Але з другого боку, ти хочеш і набрати м'язеву масу. Тобто, ти розумієш, ти зараз стоїш на такому от балансі. Які твої дії? Тобто, ти, якщо набираєш, то ти набираєш там при певних тренуваннях, при певному харчуванні. Якщо ти будеш бігати, в тебе буде часто запускатись процес глюконеогенез, і ти будеш втрачати саме більшу частину гліколитичних волокон, оскільки організму вони не будуть потрібні. Хоча, дивись, яка штука. Зразу запитання, і потім тобі трішки прорегментую. Можна підтримувати і бігом,
твою витривалість, і можна трішки підтримувати гліколітичні волокна саме за рахунок того, що ти будеш тренуватися по системі в моєму клубі. Просто питання до тебе. Чи не здається тобі, що дві цілі, вони трішки різні, і ти хочеш їх реалізувати в один момент? Можливо. Але я переконаний, що меж немає, тому я стараюся досягти і одної, і другої цілі. Тобто, що я конкретно роблю для того, щоб і набирати, і отримувати більше виносливості. Краще сплю і добре харчуюсь. От і все. Зрозуміло. А скажи мені під питанням «добре харчуюсь». От багато людей, напевно, зараз вони ж всі впевнені, що добре харчуються, але чогось результатів немає. От може в тебе якесь це добре харчування супер добре? Розкажи трошки про нього. Дивись, мені друг підказав повністю відмовитися від солодкого. Я їм його лиш раз в тиждень. От, це щоб... просто відчувати радість від життя. От, їм стабільно 4, 5, 6 раз в день. І просто кайфую від життя. Дивись, бачиш, тобі зараз написали коментар під солодощі. Подивись, як пишуть гарно. Ти про який саме? Тобі намек? Кукурудза просто клас, не проходить мимо нас. Добре, дивись, значить, я зрозумів, що ти їсиш 6 раз. Знаєш, деякі люди кажуть, та я їм взагалі 8 раз, але в мене нічого не росте. Вони навіть розчаровуються, що в них жир не росте, розумієш? Вони починають в паніку впадати. Тобто, от ти їш 6 раз, ну добре, всі знають, що треба їсти більше. Класно, для того, щоб підтримувати метаболізм там, чи можливо, не знаю, щоб там ворожка більше не ворожила. Скажи ти, як ти думаєш, от які продукти мають бути першочергово в людини, яка хоче досягати певних цілей, і ти, наприклад, хочеш ти зараз на ММА, там, ММА, чи як називається? ММА. Ну, це федерація. Федерація. ММА. ММА. Тим більше. Круто звучить так, ММА. Які продукти, от самі необхідні, що вони в тебе завжди на кухні, і коли хтось їх з'їсть, ти з ним потім починаєш вирішувати? Це каші, це м'ясо. І салати. Салати, супер. Ти дуже класно деталізовуєш, не доводиться тебе розпитувати детально. Ромчик, дивись. По кашах, скажи нам, будь ласка, конкретно, от їм я, значить, вівсо, та? Там, чи їм я, значить, там, зерно, там, таке-то, таке-то. Переважно гречка і рис. Гречка і рис, супер. Добре, скажи, будь ласка, ще, от, як буду трішки педантичний такий, так? М'ясо. Яке саме м'ясо ти їсиш, як ти його приготовлюєш, і які, може, рецепти ти розкажеш з приготування м'яса, оскільки ти кажеш, їсиш його кожен день, воно може набриднути. Ти знаєш, я не заморачуюся. Я не люблю витрачати надто багато часу на побутові справи. Тому я купую м'ясо в торговому центрі. От, я його печу, я його успішно їм. Переважно це курка. І все. Тобто, як не дивно, вона мені не надоїдає. Я просто знаю, що треба, я просто знаю, що в мене є цілі, і тут немає такого, що, блін, набридло, що робити, що змінити. По-перше, треба заморочуватися, знову ж таки, з часом. Я не люблю витрачати надто багато часу на приготування, на там побудові справи, тому я не заморачуюсь, і в мене немає такого, що, блін, набридло. Зрозуміло, тобто ти дав рекомендацію людям не заморочуватись. Тепер їм достатньо піти до психолога, або ж, можливо, пройти якісь коуч-сесії в людей, щоб дізнатися, як не заморочуватись. Тобто замкнуте коло. Коротше, Ромчик, ми нічого не розказали людям. Хай дізнаються самі. Це шлях, який треба самому пройти. Зрозумів, ну, тебе, добре. Те, що мені підходить, не завжди всім підійде, не завжди тобі підійде. Те, що тобі підходить, не всім підійде. Так що це нормально. Нормально. Супер, добре. Дивись, ти людина,
яка діє. Давай ми зараз ще одну конкретику зачіпимо. Знову ж таки, ти, напевно, за весь час трансформації у клубі, так, і коли ти вийшов вже з клубу, ти почав робити все рівно якісь помилки робив в клубі, до клубу. Які помилки, як то кажуть, тупіші може робити людина, яка ще тільки починає? От ті люди, які дивляться, які хочуть тільки почати, або скинути свій, як то кажуть, зайвий багаж, або хочуть навпаки набрати мізеву тканину, як ти це зробив. Які найтупіші помилки людина може зробити в перший тиждень, місяць і рік? Якщо тренуватися, вона тільки починає, тобто до того не тренувалася. А найтупіша помилка – це, мабуть, не взяти собі тренера на місяць часу, що він показав, як робити, як займатися і як працює кожен тренажер. Тому що техніка надзвичайно важлива. Ти можеш ходити місяць, робити правильно і досягнеш там 5-10 кілограм в вазі. А можеш ходити рік, робити неправильно і собі тільки гірше зробити. Так що найтупіша річ – це, там, не знаючи, почати щось робити. Ну, більшість людей, в принципі, так і говорять. Я нічого нового сьогодні не скажу, так що... Треба просто звикнути. От. Друге – це погано висипатись. І третє – це погано харчуватись. Тобто не мати програми, наприклад, там не висипатись хоча б 7-8 годин в день. Три самі найтупіші помилки ми тільки що отримали від мотиватора Романа. Я сподіваюся, що кожна людина, яка зараз знаходиться тут на трансляції, або буде переглядати і у записі, обов'язково перейде на сторінку Романа, тому що він зараз говорить такі речі, уявіть собі, що він пише людям. Там просто жестяк. Заходьте на його сторіночку, обов'язково клікайте і переходьте, тому що Ромчик – це та людина, яка мотивує. Давайте зараз тоді з тобою, пане Роман, ми ще дещо розберемо. Дивись, багато кажуть людей, що, знаєш, м'ясо, воно важко перетравлюється. Тут зачепимо трішки приватну тему, так? Скажи мені, як тобі? Раніше, як пам'ятаю, ти не так сильно піджимав на м'ясо. От зараз ти їсиш його більше. Чи справді ти відчуваєш дуже часто дискомфорт в організмі, що стало важко? Знаєш, вегани взагалі кажуть, що вони, якщо трошки перестануть їсти м'ясо, зможуть літати. Я не відчуваю, що важко. Поки що, ну, все окей. Навіть не маю, що тут сказати, я не спеціаліст, я, знову ж таки, що важливо ще, коли в тебе є тренер, просто прислухатися і не задавати тупих питань. Ти і так не розбираєшся, для чого, ну, там, задаватися якимось непонятним для себе моментом. Як от, наприклад, ти прийшов до лікаря і починаєш в нього питати, а чого так, а не інакше? Чого мені треба укол зробити в пальці, а не в одне місце? От і втратив все. Того я звернувся до тебе, а ти там допоміг мені сформувати програму, я почав займатися і досяг результату. Просто взяв і зробив, і так бачу справа, взяти і зробити. І все. Супер, дивись, тут нам питання задають для тебе, напевно. Підкажіть, чи можливо тільки в руках набрати масу? Ану, Ромчик, скажи, будь ласка, ти як експерт зараз. Я експерт? Так. Тільки в руках? Я думаю, ні. Тобто, ну, по-перше, питання для чого. Друге, ти базою набираєш вагу. Ну, ти тут більше розкажеш, ти там значно більше експерт. От, і це, скоріш за все, ну, там, питання до тебе. Зрозуміло, дякую, дивись, Ромчик. Ну, насправді, ти людина, яка має досвід практичний, тому ти поділився і сказав дуже правильно. Насправді, важко набрати, якщо ми говоримо зараз про натуральний тренінг, а не про тих людей, які тримають зараз 2 чи 3 уколи певної рідини. Дуже важко. Якщо спина, наприклад, є маленька, а руки хочеться зробити більшими, тоді потрібно, не знаю, танцювати з бубном, просити Бога, можливо, він все-таки зробить так, що у вас будуть великі руки. Але якщо подивитися на ситуацію реально, ви можете молитись і тренуватись, тренувати спину, і у вас будуть виростати також руки. Це, в принципі, потрібно знати для кожного, тому що це м'язоасистенти. Що в нас є в руках? Передпліччя, тріцепс, біцепс. В принципі, супер. Ну і брахіаліс ще є.
якщо ми будемо працювати, значить, спиною, ми будемо задіювати ці сім'я за волокна. І як результат, наприклад, чим більше в нас буде прогрес на спину, тим більше в нас буде прогрес на руки, тому що так створено нашим організмом, що одне другого підтримує. Відповідно, щоб трицепс також був більший, потрібно працювати з грудьми, правильно? Правильно. Локальні вправи на трицепс дуже важко підібрати такі, що будуть приносити певний ефект. Ромчиком ми робили деякі моменти такі, обходили систему, але не на всіх це спрацює. Відповіла? Бомба. Добре, Ром, дивись, ще скажи мені, будь ласка, чим ти займаєшся? Ми тут так багато про тебе говоримо, отак конкретно, тобто, які в тебе зараз напрямки, як ти будеш план твого інстаграму, який розвиток, яку цінну інформацію ти зможеш дати тим, як то кажуть, чавалям, які до тебе перейдуть по-іспанськи. От, що ти можеш взагалі їм дати такого прикольного, веселого? Я кручуся в рекламі, як останнім часом слід казати, тобто це маркетинг, це підприємницька діяльність, і в своєму інстаграмі в мене є 50 цілей на рік особистих, це і MMA, і там і 30 тисяч підписників інстаграм, і там подорожі і так далі. От, я розказую в лайфі про свій досвід, той, який він в мене зараз є, який був, що я робив, що я роблю, і в лайві буду розказувати, як я буду досягати тої чи іншої цілі. Зрозуміло. Питають, чи ти це робиш українською мовою. Я бачу, дівчата питають. Ну, я казав, що це брутальний мужчина, в принципі, не дивно. Українською. Українською. Супер, бачиш, Роман. Ну, в принципі, я теж зараз підпишусь на твою сторінку. Ти мене замотивував. Ні, тут питання українською чи в тут, чи в інстаграм-аккаунті. В інстаграм-аккаунті російською, а тут сьогодні українською. Зрозуміло. Добре, а скажи, будь ласка, отак зразу таке питання. Чому вибрав саме російську мову для інстаграм-аккаунту? Таке провокативне питання. Хто питає? Того, що охват. Тобто в українську знають набагато менше людей, ніж російську. І в перспективі, якщо розвиватися, якщо набирати там підписників, якщо робити бізнес в інтернеті, в онлайні, значно більший ринок і значно більше грошей за тим стоїть. От і все. Зрозумів. Ти тільки що сказав круті штуки, знаєш, як підприємець з досвідом. Я так тільки що послухав і зрозумів, що я трішки неадекватна людина, веду на українській мові блог, ще й про фітнес, таку вузьку тему. Що ми своє? Нічого, треба буде це міняти на російську. Саме з цієї тематики. Того, що в мене багато знайомих, багато друзів, багато людей, які мене знають тут там у Львові, в Києві. І вони звикли читати мене українською. Тут я переходжу на російську, в мене є свої цілі, і, по-перше, вони не до кінця, ну там, не всі, але багато хто до кінця мене там не розуміє. По-друге, лайків значно менше, тобто в просуванні це важливо. Охват зараз низький, того, що в мене аудиторія там українською спілкується поки що. От. І це погано впливає на мій зараз розвиток в інстаграмі. Але я думаю, що це з часом перебореться і це буде окей. Зрозуміло. Ну супер. Бачиш, ти маєш стратегію, мені це подобається. Ром, отак по чесноку, так? Скажи, будь ласка, для людей, от як маркетолог, по чесноку, не по цибулі, по чесноку, дивись. Ти є людина-експерт, яка займається маркетингом. Ти працюєш, як я, наскільки не помиляюсь, Facebook дуже добре розвиваєш. Ті люди, які прийшли зараз до нас, так, які хочуть і накачати свої м'язи, і перейти в онлайн-бізнес, так, ну все підряд хочуть. От, але найбільше їм хочеться сходити, знаєш, в топ інстаграму. В топ інстаграму, друже. От люди, які хочуть почати онлайн-бізнес, які перші рекомендації ти для них порекомендуєш? Що стосується саме інтернет-бізнесу, до речі, написав недавно пост стосовно того, обов'язково хай прочитають, написав пост про те, як ми з тобою там робили настільну гру, саме помилки, які ми
зробили. Хай прочитають і хай зрозуміють, що можна робити, а що робити взагалі не треба. Тобто, знаєш, я ще зроблю окремий пост і читати. Після того, як ми завершимо трансляцію, запишу пост, щоб з твоїм посиланням на профіль, знаєш, було зручно перейти, бо я так щось подивився, походу в трансляції вони ніяк не можуть на тебе перейти нормально. Я зроблю окремий пост, і ті, хто подивляться потім цю сторіс, вони можуть на тебе клікнути, підписатися, ну і, звісно, пролайкати не менше 50 фоток зразу. Дякую. Як ти завжди кажеш, то буде вам для карми, хлопці. Для карми. Добре, Ром, давай так, зараз підбиваємо підсумки, значить, хто тільки прийшов до нас, як то кажуть, хто рубав окуня, хто нічого не зрозумів, що ми тут говорили. Сьогодні ми говорили з учасником клубу сексуальних тіл, з учасником мого клубу, який проходив у нас трансформацію по набору. Ця трансформація в нас є не дешевою, це один з найдорожчих продуктів нашого клубу, але Роман витримав. Не найдорожчий, знаєте саме чому? Там також задіюється дуже багато часу, друзяки, дуже багато часу. І Роман витримав цю штуку, витримав набір. Зараз у нас два учасники рухаються знову ж по його стежинці, і не всі витримують. Дуже важко. Тому я хочу сказати, що ми гордимося Романом. Особливо я в серці, як то кажуть, завжди кажу, що Роман чемпіон. І я вже скільки разів це говорив сьогодні в трансляції, ви потім звикнете. Але, якщо підбити підсумок. От зараз перше основне, що Роман порекомендував нам. Перше, от для тих людей, які зараз тільки починають. Саме основне, соковите, як то кажуть, сам кристал. Ромчик, скажи. Мати ціль. Мати ціль. Добре. І скажи, будь ласка, тепер, якщо людина хоче поєднувати багато справ, знову ж таки, друге, що б ти порадив? Саме важливе. Ну, перш за все, треба буде від чого таки відмовитися. Це, ну, там, телебачення, наприклад, це, там, менше проводити часу, там, гуляючи з друзями і так далі. Ну, тобто, може не менше, просто проводити з ними час ефективно, ходити разом займатися, там, разом розвиватися, бізнесом разом займатися і так далі. Тобто, від чогось таки треба. І третє, значить, я думаю, що ти порекомендуєш пити дорожчий алкоголь, не пити пиво. Чи я помиляюсь? Ну, я зараз п'ю вино. Чи рекомендую я там вживати алкоголь? Да, кожному своє. Зрозуміло, знаєш зараз... що, дуже... Так, вибач. Конкретно зараз, ну, там, я дуже рідко вживаю, так що в мене цілі на першому місці. Зрозуміло, це питання провокативне, я мав задати трішки іншій формі. Мені дуже часто приходять повідомлення, а ти п'єш? А ну скажи чесно. А що ти п'єш? Ти п'єш водку, ти п'єш... І знаєш, такі запитання, вони задаються таким серйозним лицем. Я говорю, звісно, я вживаю алкогольні напої. Я вживаю алкогольні напої різного типу, які мені більше імпонують в даний момент. Але я це роблю якось більш-менш адекватно. Я розумію, коли я потренувався, коли в мене йде процес анаболізму, вживати, навантажувати печінку етилом, це неадекватно. І ми про це з Ромчиком говорили, знаєш, і хотів почути від тебе, як ти зараз зносишся до алкоголю. Багато хто думає, що треба повністю обрізати його вживання. От, при наборі чи при схудненні повністю виключити алкоголь. Тобто, чи є така штука, як ти думаєш, потреба? Потреба? Я думаю, що якщо немає цілі там стати чемпіоном, я не знаю, бодібілдингу, то не треба. Треба, перш за все, кайфувати і насолоджуватися життям, давати там свої якісь складні моменти і досягати цілі. Ти правий, Роман. Знаєш, якщо брати бодібілдинг, якщо брати його суть, в принципі, люди, які там знаходяться, вони додатково навантажують свою печінку не алкоголем, а трішки сильнішими речовинами. Тому повністю з тобою солідарний. Я сподіваюся, що кожен, хто буде дивитися цю трансляцію, буде вибирати натуральну сторону трансформації. Тому що те тіло, яке дане нам, якщо ти будеш його вбудовувати, як то кажуть, будеш Мікеланджело свого тіла, свого життя, в принципі, для Мікеланджело життя Роман вам допоможе, блог його буде в сторіс, зможете заходити, він буде вас мотивувати, підтримувати, ну, а в принципі, допомогти зробити форму зможе мій клуб. Ну що, Роман, дякую тобі. Можливо, теж ще якісь є коментарі. Було приємно з тобою поспілкуватися, і я думаю, що можна організовувати там такі зустрічі раз в місяць, раз у два місяці, ділитися якимись своїми знаннями. Буду підключатися, якщо будеш радий, і
будемо разом досягати своєї мети. Зрозуміло. Я тобі теж дякую, Ром. Дякую. Обов'язково будемо щось придумувати. Зараз ми не з часом трішки тугувати, розриваюсь на багато сторін. Я розумію, що інколи це звучить як відмазка, але я кожному дякую, кожному підписнику, який активний, який задає питання. Всі ваші питання зберігаються, трансляції будуть. Обов'язково пишіть запитання для Романа. Якщо у вас будуть питання багато для Романа, ми знову з ним зустрінемось. Ми проведемо трансляцію. Він буде вас мотивувати, тому що в нього це в серці. Він має десь тут стержень, не хоче нам з нами ділитися. Розумієте, друзі? Треба в нього випитати. Випитати треба срочно. Питайте. Супер. Дякую тобі, Роман, ще раз. Дякую всім. Дякую, що були з нами. Пам'ятайте, що ми стараємось максимально давати цінний контент. Якщо ви маєте якісь питання, обов'язково пишіть в Дірект. Я їх зберігаю. Самі топові будуть на трансляції. Всім до зустрічі. Па-па.